Ця книга видана у 1991 році у Південно-Африканській Республіці, вже встигла стати перлиною колекції перекладів Святого Письма культурно-археологічного комплексу Пересопниця. Експонат став першим привезеним до Пересопниці безпосередньо із Чорного континенту. Перекладена книга однією із державних мов республіки – африканс. На Рівненщину книгу передав пастор із Африки Генк Дрозд. Ця книга цікавою тим, що... Звичайно, де ми можемо побачити південноафриканську мову, а Біблія – це якраз по цій книзі можна подивитися, навіть транслітерацію навіть можна придумати, з іншим, порівняючи з іншими книгами. Упродовж 2 років роботи культурно-археологічного комплексу «Пересопниця» вже вдалося зібрати колекцію перекладів Святого Письма 60 мовами світу. Є тут навіть такі унікальні експонати, як новий заповіт німецькою мовою у перекладі Мартіна Лютера 1868 року. Регулярно з'являються і нові. Появилася ще, бачите, південноафриканська, декілька латинською, нова вульгата і септуагінт. Це різні такі переклади латинською мовою. Ось, то вже, значить, число зростає, і хорватською. Керівники музею розповідають, колекція перекладів Святого Письма особливо популярна серед закордонних туристів. Кожному з них цікаво побачити Біблію на своїй рідній мові. Представники обласної влади запевняють, у перспективі колекція буде розширюватися, як, власне, і сам культурно-археологічний комплекс «Пересопниця». Археологічні дослідження, археологічні пошуки самого монастиря – це завдання номер один, і в майбутньому відновлення його – не стільки навіть як сакральної споруди, стільки як музейного приміщення, теж дуже важливо. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».